Радо запрошуємо вас на поетичний вечір Таїсії Наконечної, презентації книги «Солові з шавління». Збірка поезій різних років об'єднує тематика пошуку себе, свого шляху в цьому світі. Буде цікаво як для старшої аудиторії, так і для молоді. Впевнені, що три розділи, які охоплюють і тематику любові, інтимної лірики, тематика пошуку себе та тематика захисту права на вибір буде цікавою для вас. Презентація поезій «Солові з шауління» відбудеться сьогодні о 18:30.